Це лайв-студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Як не стати жертвою домашнього насильства? Як правильно попросити допомогу і подбати про себе? Про це і стандарти роботи поліції на викликах, пов'язаних з домашнім насильством, говоримо сьогодні. Я вітаю гостей студії. Це Сергій Медведенко, декан факультету підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності Одеського державного університету внутрішніх справ, полковник поліції. Вітаю вас. І Олена Ковальова, професорка кафедри адміністративної діяльності поліції Одеського державного університету внутрішніх справ, майор поліції, тренерка ОБСЄ Фонду ООН у галузі народонаселення «Ластрада Україна» з питань запобігання та протидії домашньому насильству та захисту прав дітей. Вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Дуже важлива тема, яку ми неодноразово підіймали на 7-му телеканалі, але розуміємо, що війна внесла корективи і в неї, і внесла вона не найкращі корективи. То я пропоную почати все ж таки зі змін, які ми бачимо у сфері протидії домашньому насильству, які відбулися за період, починаючи з лютого 2022 року. Якщо ми говоримо про статистику, на рівні України, Одеської області, Одеси, як вона змінилася? Я, напевно, що почну. Власне. В цілому різна ситуація. Якщо ми беремо по території України, то ми спостерігаємо зменшення статистичних даних. Да? На 24%, якщо беремо ці 11 місяців, порівнювати з попереднім роком. А зважаючи на те, що в попередньому році в нас збільшення було аж на 56% і щорічне було збільшення кількості звернень, знову ж таки ми говоримо, то в принципі це таке явище, яке пов'язане з війною. Чому зменшилося в цілому на території України? Тому що частина території є окупованими і ця статистика просто не потрапляє на загальнодержавний рівень. Якщо ми беремо рівень Одеської області, то навпаки ми спостерігаємо збільшення кількості звернень. Знову ж таки, шукаючи пояснення, тут, напевно, що два фактори ми маємо озвучувати. Перший фактор – війна, і в умовах війни все одно підвищується рівень агресії у населення. Да? Частина населення залишається один на один в домівках, в укриттях, можливо, да, тривалий час, і в такому стані, можливо, випадки і почастішали. А другий аспект – ми беремо кількість внутрішньопереміщених осіб на сьогодні на територію Одещини. І так саме, я думаю, цей фактор треба враховувати, коли ми говоримо про збільшення. Але в цілому, я кажу, за останні роки в нас спостерігалося і так збільшення щорічно, і це оцінюється як позитивного боку оцінюється, тому що це означає, що населення стає більш поінформованим про те, що таке домашнє насильство, стає менше толерувати його, да, звертаються по допомогу, знає, куди звертатися по допомогу. Тобто і наша інформаційна просвітницька робота виходить, що дає свої результати. Да? Тому і говоримо про те, що це з позитивного боку. В місті Одеса також збільшення, але не таке значне, як в цілому по Одеській області. Тобто, наскільки я розумію з ваших слів, то йдеться не про зростання кількості випадків, а саме про зростання кількості звернень. Тобто, люди частіше стали звертатися з цією проблемою по допомогу. Так. Да. Тому що після того, як надходить звернення, важливо ще перевірити, чи дійсно там є випадок домашнього насильства. Да? І поліція якраз це той суб'єкт, який виїжджає, який оцінює ситуацію, який спілкується з особою-заявником. І буває так, що звертаються і звернення здійснюють сусіди, наприклад. Да? А коли приїжджають і спілкуються з тими, кого вважали постраждалими кривдниками, ситуація не підтверджується, не знаходить свого підтвердження, да, офіційно. І маємо певні частину таких, що звернення не знайшло своє підтвердження, протокол не складається, заява не подається. Частина звернень може бути така, що декілька разів зателефонували. Ну, наприклад, зателефонувала сама постраждала, зателефонувала її мати, сестра, можливо, дитина зателефонувала, а випадок все ж таки був один. Тому ми маємо оцінювати не тільки кількість безпосередньо звернень, а кількість підтверджених випадків. І, звичайно, що проблема, особливо для поліцейських, це коли сама постраждала, вона відмовляється писати офіційну заяву. І таким чином, знову ж таки, випадок офіційно проходить як непідтверджений.
Якщо це повнолітня і дієздатна особа. Якщо дитина, то система уповноважує втручатися без добровільної згоди в дану ситуацію захищати інтереси дитини, яка постраждала. Якщо це повнолітня і дієздатна особа, то нам обов'язково потрібна заява від такої людини. Якщо її немає, а немає її з багатьох причин, і тут постійно ми звертаємося до громадян, до громади і спонукаємо. Завжди пишіть, завжди доводьте справу до кінця і офіційно документуйте. Ми більш детально згодом поговоримо про те, чому жертви відмовляються писати заяви, навіть в тих випадках, коли все ж таки підтверджений випадок домашнього насильства. Скажіть, будь ласка, наскільки я, до речі, зрозуміла, от ви звернули увагу, що статистика зростала попередні роки. Мені здається, можливо, я помиляюся, це також було пов'язано з пандемією COVID-19, бо люди також більше знаходилися разом, знаходилися вдома. Чим більше ми, на жаль, виявляється, знаходимося разом вдома, так, не ходимо на роботу, то виникають знов-таки стреси, конфлікти. Так, частково, ці дані пов'язувалися з пандемією COVID-2019, але не таке різке збільшення. Я все ж таки тут привношу фактор успішності інформаційно-просвітницької роботи в тому числі. А чи змінився, скажіть, будь ласка, склад цих випадків? Наприклад, можна зараз сказати, що раніше жертвами частіше ставали, наприклад, я припускаю, жінки, да, або діти. А зараз ситуація дещо змінюється. Саме в такому гендерному аспекті, в статевому, статистика не дає змін таких різких. Єдине по Одесі, що на сьогодні, по Одеській області, що ми спостерігаємо, це збільшення кількості звернень від дітей, що діти самостійно звертаються. Але не завжди вони звертаються тоді, коли самі постраждали. Бувають якраз насильство відбувається між батьками або іншими родичами, і дитина бере на себе відповідальність і сміливість бути тією людиною, яка заявить про це в органи національної поліції. В даному випадку, в цьому році, ми спостерігаємо саме таке явище, такі зміни. Діти якого віку? Різного віку, я не можу вам там точні дані на сьогодні сказати. І ми завжди проводимо в органах національної поліції, приділяється увага під час навчання операторів лінії 102, коли готують їх саме тим аспектом, що не дивитися на той вік, з якого віку дитина телефонує, і завжди серйозно ставитися до цих викликів. Не думати, що це жарти і що це розіграш, в будь-якому випадку передавати цю інформацію на екіпажі, щоб вони реагували і виїжджали. Давайте поговоримо про стандарти роботи поліції. Так, у таких випадках ми розуміємо, що вони є, вони впроваджені, вони вже працюють. Які вони? Коли поліцейські отримують виклик саме повідомленням, пов'язаним з домашнім насильством, вони коли йдуть, розуміють, що які стандарти, які процедури вони мають виконувати? Дивіться, звичайно, що є. У будь-якого суб'єкта на сьогодні є алгоритми реагування, алгоритми дій. В нас є безпосередньо закон України про запобігання та протидію домашньому насильству, там є окрема стаття, яка визначає повноваження поліцейських. Є постанова Кабінету міністрів України, яка регламентує порядок взаємодії між різними суб'єктами. І у поліцейських, відповідно, є свій алгоритм. Вони реагувати мають своєчасно, це дуже важливо, своєчасно приїхати, щоб не допустити якихось летальних випадків. Як правило, буде спілкування відбуватися з постраждалою і кривдником, але важливо їх відокремити один від одного, знову ж таки, щоб не було впливу кривдника над постраждалою особою. Є в нас така форма оцінки ризиків, коли поліцейські мають оцінити, наскільки безпечно залишати кривдника і постраждалою далі разом в одному приміщенні. Якщо все небезпечно, якщо рівень високий, відповідно, може бути застосований терміновий заборонний припис. Це новий такий, вже не новий, з 2017 року, при кінця з грудня нас закон діє, і з 2017 року він в нас існує в законодавстві. Він може поліцейський зобов'язати кривдника покинути місце спільного проживання з постраждалою особою і не наближатися до того місця, де вона буде проживати або перебувати, і не контактувати з нею протягом 10 діб, до 10 діб. Це може бути і 5 діб, і 10 діб.
протокол про адміністративне правопорушення може бути складений до кривдника, і якщо це адміністративне правопорушення, да, якщо це вже кримінальне правопорушення, якщо це більш серйозні прояви має домашнє насильство, то в такому випадку вже буде задіяна слідча оперативна група, да, і вони будуть включатися в дану ситуацію. Головне – пам'ятати про безпеку постраждалої особи, бути небайдужими, і фокус, знову ж таки, уваги на дітей обов'язково має бути. Одне із перших питань, теж, які задають поліцейські, які прибувають, чи є діти в приміщенні, да, чи є інші особи. Тому що це важливо і для їх особистої безпеки. Я думаю, Сергій Вікторович теж може підкреслити щодо важливості особистої безпеки поліцейських під час реагування. Так, питання, я доповню свою колегу в тому, що стояло питання, чому збільшення випадків таких є, чому зростання цих випадків є. Я вам хочу сказати, що проводячи аналітику, ми бачимо те, що зростає довіра населення до Національної поліції. От, тому таких випадків більше. Пані Олена звернула увагу на те, що, може, вони не завжди підтверджуються і так далі. Але ми про це говоримо. Це негативне явище, яке необхідно боротися. Національна поліція в одне лице з цим явищем не справиться. Тільки тісна взаємодія з населенням, тільки довіра населення, тільки зворотній зв'язок може привести до позитивного результату. І ми бачимо, що дійсно ми цього результату досягаємо. Тема раніше була дуже табуйованою в нашому суспільстві, так не можна було, нас так багатьох вчили виносити сміття з хати, розповідати сусідам, навіть знайомим, що відбувається. А навіть, знаєте, був у нас такий принцип невтручання. Якщо, наприклад, сусіди чули, що у приміщенні поряд щось відбувається, тобто голосно, крики, вони не завжди втручалися, бо це була норма. Ну, самі розберуться, вони родина, їм видніше. Скажіть, будь ласка, зараз ситуація з ось таким ставленням до домашнього насильства, вона змінюється? Українці вже розуміють, що коли за стінкою хтось дуже сильно кричить і чути, наприклад, звуки бійки, то невтручання – це ненормально. Ви поставили питання і було озвучено про самі випадки, про підхід до цієї проблеми, про воєнні дії, які відбуваються в державі. Я хочу зауважити на тому, що все ж таки відбувається згуртованість нашого суспільства, громадян нашого міста нетерпимо починають ставитись до таких випадків. Тобто проявляють нульову толерантність до таких випадків. І я вважаю це дуже позитивним явищем. Чому? Тому що, от дійсно, я вже зауважив на тому, що тільки загальними зусиллями можна подолати ці проблеми. Давайте поговоримо про навчання і поліцейських, які готуються стикатися з такими випадками за підтримки ОБСЄ. В 2020 році в Одеському державному університеті внутрішніх справ було відкрито інтерактивну кімнату для відпрацювання майбутніми поліцейськими навичок реагування на виклики, пов'язані з домашнім насильством. Буквально одне питання, ми подивимося відео, як це відбувається. Загальна інформація, про що йдеться, що собою представляє ця кімната і як відбувається навчання? Добре, я це питання озвучу. Це був один з перших наших проєктів в Одеському державному університеті внутрішніх справ, кімната протидії насильству. Це полігон, який являє собою кімнату, майже квартиру. Поряд знаходиться аудиторія, в якій знаходяться здобувачі вищої освіти. Все, що відбувається перед вхідними дверима, в приміщенні в цій квартирі, все виведено на монітор, все записується. Відбуваються певні дії, тобто йде постановка задач групі, яка відпрацьовує цей сценарій. До цих сценаріїв залучаються також практичні працівники Національної поліції Одеської області. Окрему подяку вважаю необхідно виразити керівнику головного управління Національної поліції Одеської області, генералу поліції 3-го рангу Семенишину Миколаю Олександровичу. Чому? Тому що він особисто приїжджає на такі заняття, він особисто проводить зустрічі з курсантами, його заступники, керівники профільних управлінь. Ці всі особи
дійсно зацікавлені в тому, щоб отримати якісного фахівця. Чому? Тому що термін навчання в Одеському державному університеті внутрішніх справ не такий великий. Навчаються наші здобувачі освіти всього 3 роки. Це правоохоронна діяльність і право, відповідно, 4 роки. І ми прийшли до того, що теоретичні знання ми повинні підкріплювати практичними. І тільки ось під час відпрацювань цих ось моментів, фактів, які відбуваються сьогодні на вулиці, в приміщеннях, в домівках громадян, це ми все заносимо в цей полігон. І ми вже навчаємо в цьому полігоні майбутніх офіцерів поліції, наших курсантів, як необхідно реагувати на ці факти. І вони вже обізнані в тому, що відбувається сьогодні, не вчора, не позавчора, не з книжки, а реально з тої ситуації, яка відбувається на вулиці. Давайте ми покажемо. Да. Одна справа – знати теорію, а і зовсім інша – вміти застосувати її на практиці. Тому дуже важливий оцей практична складова і практичний компонент. І ті, хто навідмінно знають теорію, іноді заходять безпосередньо в полігон і губляться. І добре, що вони губляться це в навчальних форматі, в навчальних аудиторії умовах. І вони будуть готові вже до моменту випуску, і на практиці дійсно буде досвідчений поліцейський, який готовий реагувати на такі випадки. Давайте ми зараз разом з нашими глядачами подивимося, що насправді відбувається в цій кімнаті, як відпрацьовуються такі випадки. Буквально коротке відео, дивимось разом. Що ти приготувала? Як це можна їсти взагалі? Як це? Що ти робиш? Не понравилось мені, не вкусно. Ти ненормальний! Що ти робиш? Ти зробив зуб поліцію! Успокойся, малий, ушов зуб! Не справ його! Алло, поліція, приїжджайте скоріше, у мене тут чоловік ненормальний. Скоріше, будь ласка! Нарешті прийдіть, заходьте скоріше. Скільки вас можна чекати? Бистріше! Ось він ненормальний! Ні, неадекватний! Доброго дня! Добрий нічний! Прізвище моє Журавський. До кусь. Подивіться, будь ласка, що ви переконались. Журавс, ну і що там? Ви вчинили домашнє насильство. Ви це знали? Ну. За це передбачена відповідальність. Крім того, я буду вимушений заставити терміново заборонний припис. На 3 доби ви повинні покинути своє місце проживання. Збирайте, будь ласка, речі. Я почекаю вас. Речі збирати, так? Да? Так, збирайте, я почекаю. Сіня, пошли в рисі. Прийдемо. До вашого чоловіка буде застосований терміновий заборонний припис. Йому не можна буде підходити до вас та до вашого приміщення 3 доби. Вам все зрозуміло? Так. Ось, тримайте карточки. Якщо щось, звертайтесь до... Ми подивилися відео, давайте ви нам більш детально поясните, що відбувалося в цій кімнаті і наскільки вдало курсанти відпрацювали. В цій кімнаті це один сценарій було наведено, але ж їх дуже-дуже багато. І враховуючи те, що в країні відбувається війна, ми розуміємо про те, що у громадян на руках може знаходитись і зброя, і холодна, і вогнепальна, і гранати, і все інше. Тому наші курсанти під керівництвом практичних працівників, викладачів нашого вишу відпрацьовують також ці моменти з застосуванням протидії застосуванню, наприклад, цієї зброї, ножів, гранат і так далі. Ці сценарії прописані від входних дверей до приміщення, як працівник поліції повинен бути вдягнутий, в чому він повинен бути вдягнутий, чи безпечно заходити туди. Це всі питання про чому, тому що це життя особи, життя людини, не тільки працівника поліції, а тих людей, які знаходяться в приміщенні. Там можуть знаходитись, було підкреслено, інші люди, і літні, і діти, і все інше. І працівник поліції, саме курсант, набуває тих навичок, як йому необхідно себе поводити саме в цій ситуації. Ситуації дійсно різні. І ми навчальний процес зараз будуємо так, що максимальну кількість часу ми приділяємо саме на практичні заняття, для того, щоб ми могли підкріпити і засвоїти оцю інформацію, яку ми видаємо на лекціях, на семінарських заняттях. Ми це все закріпляємо практичними заняттями.
А скажіть, будь ласка, як оцінити, наскільки добре цей практичний матеріал було засвоєно курсантами? Як відбувається оцінювання? Ви знаєте, класне питання, дякую. Ось ми до цього розвиваємо цей напрямок і прийшли до того, що зараз курсанти наші знаходяться на практиці, на стажуванні. Після її закінчення вони прибувають і захищають ці практичні навички, ті, що вони здобули зараз під час стажування, практики та стажування. І під час захисту ми запрошуємо теж практичних працівників. Вони отримують сценарій, діляться на групи. І вони повинні правильно все зробити. Правильно вдягнутися, правильно зайти, не наразити на безпеку себе, громадян. Після цього скласти правильно матеріали. Чому? Тому що ми розуміємо, це інструмент, це право. І необхідно правильно застосовувати законодавство, щоб ще гірше не зробити тій особі, яка знаходиться в цьому приміщенні. А можна вже трішки, знаєте, відкрити завісу? Я от передивлялася це відео до початку нашого ефіру, на деякі деталі, власне, сама звернула увагу і мені стало цікаво. Можливо, ви зможете мені розповісти і відповісти на мої запитання. Я звернула увагу на те, що, перше, так, у жертви була можливість відкрити двері поліції. А якщо жертва не має такої змоги? Дивіться, абсолютно різні сценарії. В нас є безпосередньо і буває так, що не відчиняються двері. Поліцейські прибули по одному сценарію, не відчиняються двері. Тому, крім отих важливих складових, які говорив Сергій Вікторович, які ми оцінюємо, да, це тактика, особиста безпека, це вміння складати документи. Ще одна складова під час реагування у поліцейських – це психологія спілкування. І за допомогою комунікативних навичок, в тому числі, поліцейський може переконати, якщо кривдник контролює і не відчиняє двері, відчинити ці двері. Якщо взагалі ніхто не відчиняє, але є чітка інформація, що там є загроза життю і безпеці особи, то відповідно до законодавства поліцейські уповноважені застосовувати заходи там примусу і проникати до приміщення без погодження з прокуратурою і судом. Але це якщо дійсно є докази того, що там є небезпека для життя і здоров'я чиєїсь особи. Тому в даному моменті ми абсолютно різні. Буває у нас кривдник агресивний, буває у нас кривдник спить. Да, і теж питання, будити його, не будити. Тобто, поки їхала поліція, в нього вичерпалися сили, він. Або розіграє з собою. Я такий мирний, спокійний. Вона навіжена, вона на мене наговорює. Опять же, ми говоримо вона, тому що постраждала. Але зверніть увагу, що постраждалими можуть бути і чоловіки. І задача поліцейського ще вміти правильно на місці з'ясувати. Буває таке, що кривдник таке враження дуже врівноваженої особи на поліцейській здійснює. А постраждала при цьому вона на емоціях, вона зазнала насильство, вона намагається, і вона дуже емоційна, і виглядає не так спокійно і не так привабливо в очах поліцейських. Іноді може статися помилка, що кривдника, бачите, вона мене довела, вона мене спровокувала на це все. Тому, коли ми готуємо поліцейських, ми обов'язково цей момент небайдужості, вміння ідентифікувати прояви насильства, знати, що важливо не перекладати навіть частково відповідальність на постраждалу особу за той випадок насильства, який відбувся. Завжди в насильстві винен кривдник, і ніяка провокація не може слугувати виправданням того, що відбулося. Тобто такі софт-скіли називаються, м'які навички. Це обов'язково ми теж в програмі безпосередньо передбачаємо години на засвоєння у таких моментів. А коли повертаються наші поліцейські, які реагували, то перше, ми просимо, щоб вони самі собі оцінили. Щоб вони дали оцінку, як ви вважаєте, вам вдалося чи вам не вдалося. І звичайно, що більшість із них одразу говорить, що ні, ми вважаємо, не вдалося, і починають самі аналізувати. І дуже важливо, тому що вони замисляться, вони вже запам'ятають цей самоаналіз. Потім вже включається група, і група теж коментує. Іноді буває так, кажуть, ви не сказали, ви не проінформували її про її права. А курсанти, ті, хто які виграли поліцейських, ми все казали. І тоді оцей полігон дуже в нагоді стає. Ми відеозапис вмикаємо і переглядаємо ще раз, щоб переконатися. Тим чином працюємо над помилками, щоб не допускати їх. Ще один момент, на який звернула увагу. Поліцейський в кімнаті, коли він вже попросив кривдника зібрати речі, так, аби той покинув площу проживання на 3 доби, він був один.
Я розумію, що поліцейські по одному не працюють, особливо в таких ситуаціях. І наскільки я розумію, то кривдник виймав з шафи ніж. А як зрозуміти, що, наприклад, в квартирі є вогнепальна зброя? А як зрозуміти, що кривдник не пішов за нею, якщо він каже, вибачте, я у сусідню кімнату, в мене там шкарпетки? Як з цим працювати? Це ті питання, теж, з якими ми працюємо, і особиста безпека поліцейських – надважливий компонент в реагуванні. Скажу так, по алгоритму, по протоколу дій, дійсно, поліцейські мають реагувати як мінімум вдвох. Але якщо ми беремо місто, да, коли в нас в Одесі є мобільні групи спеціальні поліції з реагування на випадки домашнього насильства, спеціальні автомобілі в них є, ці підрозділи займаються виключно цими питаннями, патрульна поліція, якщо ті не встигають, реагують, там по двоє. Якщо ми беремо райони, да, Одеської області, то якщо цей виклик буде переадресовуватися не на групу там реагування, а буде виходити дільничний офіцер поліції, то, на жаль, ми маємо летальні випадки в Україні загибелі саме поліцейських, коли вони виходили по одному. Тому ми на цьому особливо наголошуємо. Поліцейський взагалі небезпечна професія. Да? І наша задача, ну, скажімо, не тільки навчити правильно складати документи, коли ми виховуємо наших курсантів, а і привчити їх постійно завжди пам'ятати про особисту безпеку. Тому, звичайно, що коли ми вивчаємо цю дисципліну, вони обов'язково розводять кривдника і постраждалу, да, особу, а і ми рекомендуємо, не рекомендуємо, а так і має бути, кривдника на кухні ніколи не опитують. Чому на кухні не опитують? Ножі? Да, тому що там більше може бути цих колющих, режущих, да, небезпечних пристроїв. Крім того, обов'язково, якщо треба документи, щоб кривдник приніс, да, то краще це попросити постраждалу особу, да, зробити. Ці моменти і ці нюанси – це є зміст якраз навчання і підготовки поліцейських. Якщо ми говоримо про нормативну законодавчу базу України, так, вона також стрімко і впевнено змінювалася щодо протидії домашньому насильству впродовж останніх років. Наскільки сьогодні законодавча база відповідає реальній ситуації і допомагає жертві захистити себе? Наскільки реально, скажу так, ситуація індивідуальна, завжди є до чого що змінювати. Не випадково під час війни, і це теж таке свідчення наявності управлінської волі, да, прагнення України до європейських цінностей, до євроінтеграції. Саме під час війни відбулася ратифікація Стамбульської конвенції. Частково, коли в 2017 році приймався наш закон про запобігання та протидію, вже орієнтувалися на Стамбульську конвенцію, але не всі моменти ще були враховані. І на сьогодні, 20 червня вона була ратифікована цього року, з 1 листопада вона набула чинності. І на сьогодні створені робочі групи певні по напрацюванню подальшого вдосконалення законодавства, щоб привести його у відповідність до положень Стамбульської конвенції. Фахівці нашого університету теж долучаються до цих процесів, да, до розробки законодавства, до змін до законодавства. Скажу так, є моменти, над чим працювати. Не завжди є можливості, так скажемо, у постраждалої особи домогтися притягнення кривдника до відповідальності. Да? Тут не тільки питання законодавства досконалого чи недосконалого, тут питання в тому числі наявності чи відсутності свідків, інших доказів. І тому, коли ми говоримо про і звертаємося до громади, то ми завжди говоримо про намагайтеся якось документувати і зберігати, да, ці докази. Тому що поліцейські, навіть якщо вони складуть правильно, ідеально всі матеріали, якщо вони зроблять все по алгоритму і по протоколу, але якщо не буде доказу, а кривдник каже, вона все видумала, вигадала, нічого такого не було, а ти кажеш, це постійно відбувається, да? Але немає жодного із доказів, то є така презумпція невинуватості в нас. Да? А скажіть, будь ласка, ну от дійсно, а як це робити? Ну, от, наприклад, якщо йдеться про те, що ну, немає наразі свідків, от двоє людей в квартирі і хтось когось кривдить, так? Ну, ти ж не дістанеш телефон, ти ж не почнеш фільмувати те, що зараз відбувається. Тобі просто фізично не дадуть цього робити. Що робити жертві? Давайте ми поговоримо про те, як поводитися жертві в ситуації, коли вона відчуває загрозу. Так? Як
Як правильно говорити з кривдником? Як зробити так, щоб домогтися отих двох хвилин, які надають можливість жертві викликати поліцію, попросити про допомогу, не знаю, навіть сусідів? Що робити? Давайте ми почнемо з того, що дійсно вже тривалий час в державі йде війна. Кожен з нас, хочемо ми це розуміти чи не хочемо, кожного з нас накопичується якийсь певний стрес, втома. І ось такі ось, знаєте, моменти, які ми навіть не відчуваємо поки що, не розуміємо. Воно все відкладається. Десь недоспали, десь тривога, десь якісь питання на роботі. Ось сьогодні там правильно ви зауважили про те, що був ковід. Да? Дуже багато населення, громадян знаходились вдома. Десь хтось починаються ці сварки, кожен розуміє, що вони можуть початися просто ні з чого. Якщо ми уважно слідкували, то нам пропонували і в засобах масової інформації і так далі звертатися за допомогою психологів. Навіть дуже серйозні, потужні психологи і з-за кордону, і в нас є дуже багато організацій, які рекомендували, не треба нам кошти, нічого не треба, просто телефонуйте, ми будемо вам надавати цю допомогу. І не треба цього цуратися, не треба цього стидатися, треба використовувати ці ресурси. Тому що десь, яка проведена своєчасна бесіда, вона може дуже багато змінити. А то щодо того, що відбувається, дійсно, стрес, зрозуміло, не треба провокувати цю ситуацію. Не треба. Треба будь-яким чином якимось згладити її. Бути трішки психологом. Не треба її розвивати. Чому? Зрозуміло, що якщо це системність, воно ж не одного разу може бути. Ми знаємо, що людина ось мовчить, нормально виховано все, потім вона зривається. Все може бути. Сама нормальна людина, вона може просто зірватися. Але це ж не значить, що її необхідно провокувати далі на якісь більш серйозніші дії. Тому ми говоримо про те, що заспокоїти необхідно якимось чином, запропонувати щось там, присядь там, давай поговоримо, ще якісь питання. Тобто необхідно використовувати такі психологічні прийоми. Ми їх використовуємо по повсякденному житті майже кожного дня. Що хтось комусь, вибачте, на ногу став десь в трамваї, то ще якісь питання. Ми ж не відразу застосовуємо якусь фізичну силу чи ще. Воно до цього йде. І ми повинні розуміти, якщо ми бачимо якусь ескалацію конфлікту, ми її не можемо подолати, ми звертаємось до психологів, теж не можемо. То ми вже, звісно, тоді розуміємо про те, що завтра може бути гірше. І ми готуємося до того. Ось вам і доказова база. Якщо ми повертаємося до відео, яке ми переглянули, от я звернула увагу, що дівчина насправді поводилася досить активно і впевнено. Вона навіть почала кричати на свого кривдника. Давайте ми трішки програємо реальну ситуацію. Якщо вже жертва конфлікту так розуміє, що все стає досить небезпечним, як варто поводитися? Дивіться, зараз проговорю і добавлю, що це теж компонент реагування поліцейських – скласти з постраждалої особи план безпеки. План безпеки, і навіть, здається, рік тому, під час 16 днів проти насильства, всеукраїнська була кампанія, якраз коли був ковід, то поліцейські у всіх громадських місцях розміщували таку інформаційні аркуші, на яких був як саме план безпеки. Критичний етап, докритичний етап і посткритичний етап. Да? Там три етапи. І от якщо ми беремо критичний етап, тут і зараз небезпека, да? То важливо перш за все пробрати фізичну безпеку. Да? Не про докази, да? Не стільки про докази, скільки про фізичну безпеку. Є можливість вибігати, кричати, робити так, щоб почули інші люди, які можуть тебе врятувати. Але для того, щоб сусіди відреагували правильно і викликали поліцію, на докритичному етапі важливо проговорити з тими людьми, які можуть чути і можуть тебе врятувати, таке кодове слово, можливо, да, певне. Або, можливо, якщо ви почуєте крики, викликаєте поліцію. Да. Це правильна підготовка дітей до реагування в таких ситуаціях. Якщо вдруг буде критичний етап, да, то ти
телефоную по номеру 102. Це зібрані документи, да, в одному місці, тому що якщо в тебе є можливість вибігти, дуже важливо взяти документи, тому що у нас є багато ситуацій, коли постраждала вибігала, скажімо, в домашньому одязі, без документів, без грошей, і досить складно потім отримати послуги і допомогу, да, від інших суб'єктів, коли в тебе немає документів. Можливо, не те, що неможливо, але складно, це ускладнює. Тому кодове слово з сусідами чи з родичами, да? Це зібрати документи, речі, гроші, можливо, на перший час. Продумати, куди ти можеш побігти, да? Якщо це ніч, якщо це день і так далі. Поліцейські це за тебе не вирішать, але поліцейські можуть проговорити і акцентувати увагу. Ти мусиш про це подумати. В критичному фізична безпека перш за все. Уникати кухні, уникати інших приміщень, де можуть бути небезпечні якісь предмети, ножа можуть хтось схопити. Да? Є можливість закритися, да? Ну, там, в ванні там, чи так далі, від кривдника, ізолюватися. Головне – фізично себе убезпечити. І викликати по допомогу всіми можливими способами за. Посткритичний – це не замовчувати, це звертатися, писати заяви, це знімати, якщо є тілесні ушкодження, звертатися, проходити судову медичну експертизу по направленню, не відмовлятися від цього. Це в нас є в Одесі дуже багато на сьогодні служб підтримки постраждалих осіб. Це денний центр, це притулок є, да, якщо нема куди йти, є притулок, безоплатно, безкоштовно ця послуга буде надаватися. В нас є і психологічна, і юридична допомога. Ти можеш отримати обмежувальний припис в суді і на півроку, якщо поліцейський до 10 днів може, да, кривдника ізолювати від постраждалої, то через суд можна безкоштовно, навіть без судового збору, отримати до півроку таке обмеження, що кривдник до тебе не наблизиться. А якщо наблизиться, за це буде кримінальна відповідальність. Скажіть, будь ласка, останнє питання щодо поведінки. Так, якщо ситуація, наприклад, критична, вона виходить з-під контролю, і жертва розуміє, що вона не може вибігти, так, з приміщення, в якому знаходиться з кривдником. Вона не може, ну, не може кричати, але вона розуміє, що ніхто не відреагує. Ну, з певних причин, так? Якщо єдиний інструмент, який в цій ситуації має жертва, це психологія. Як варто поводитися? Ну, про це говорив Сергій Вікторович, так? Тобто не наражати, не розвивати цей конфлікт. Ескалація конфлікту повинна бути припинена однозначно. Повинно перейти на нормальну, знайти якусь загальну тему. Вспомнити щось гарне. В будь-якому випадку у кожної людини от є та ситуація, коли десь люди ж спільно проживають. Щось було гарне, щось було чудове. Це змінити можна ситуацію ось саме цими прийомами психологічного, ось не то, що тиску, а психологічними прийомами. Бесіда, переконання і так далі. Далі це вже буде інший етап. Але з цього етапу треба вийти, без того, щоб не було нанесення фізичної, тілесних ушкоджень, десь не застосована холодна зброя, вогнепальна зброя. Ми говоримо про те, що, і я до цього акуратно підводив, що дійсно зараз дуже багато людей з психічними і психологічними травмами. От. Вони навіть не можуть десь якийсь час, певний час, коли в гніві і так далі, опановувати себе. Тому, в першу чергу, це припинення ескалації конфлікту, шукати якісь ось такі загальні, скажімо так, точки зіткнення. І ще один момент. На сьогодні в Україні розроблений додаток спеціальний мобільний, який є там тривожна кнопка, яка не дасть знати кривднику, да, що ти викликаєш поліцію. Це не буде дзвінок на лінію 102, це буде натискання в додатку, який встановлений в мобільному, який теж не підписаний, що для постраждалих від домашнього насильства. Він прихований, він скритий, цей додаток. І там є тривожна кнопка, яку ти можеш натиснути, і поліція вже по геолокації, да, якщо вона вімкнута, вона може приїхати до тебе. Цей додаток, він не розголошується, його назва, відповідно, я теж не буду її розголошувати. Його можна дізнатися, як його встановити, зателефонувавши на національну гарячу лінію 116-123. Це по Україні всі, безкоштовно, анонімно, цілодобово, з будь-якого куточку України. Або, я думаю, що і на урядову можна спробувати, 1547, вони теж можуть підказати. Тому знаємо про такі ситуації, знаємо, наскільки вони можуть бути складні, да? І в Україні дійсно системно вживаються заходи. До речі, саме Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція України, вони часто є отакими ініціаторами, да? Отаких от розробок сучасних, які убезпечують і дбають саме про безпеку постраждалих осіб.
Давайте поговоримо про приписи. Так, ми згадали про те, що як от було відображено в відео, припис, наприклад, в ньому агресору дали на 3 дні. Ви зауважили про те, що він може тривати до 10 діб. Як агресори реагують на такі приписи? Чи вони їх не порушують? Звичайно, що порушують. Ну, не всі. Є такі агресори, для яких дійсно, ну, якщо люди сказали йому не можна, да, то не можна, то він не буде наближатися ці 10 днів, там, чи 5 днів, чи 3 дні, скільки винесено. А є такі, що от тільки поліція поїхала, він за угла тут же ж і повернувся. І тому, знову ж таки, поліцейські інформують постраждалу особу, що разу, якщо кривдник порушує терміновий заборонний припис, вона мусить знову викликати поліцію. Поліція складає на нього, знову ж таки, протокол про адмінправопорушення, порушення термінового заборонного припису. За це передбачена адміністративна відповідальність. В рамках адмінвідповідальності тільки до 3 годин, на жаль, може поліція затримати кривдника. Іноді постраждалі, заберіть його, заберіть. Да? Ну, не можемо більше, ніж на 3 години забрати. Те, що ви казали, питання законодавства. До речі, один із законопроєктів, який на сьогодні є, да? Не факт, що він стане законом, нормозаконом, але вона передбачає збільшення кількості тривалості адміністративного затримання в таких випадках. Скажу так, тому дуже важливо, і я завжди прошу наших і курсантів, і поліцейських, тому що у нас в університеті проходять підвищення кваліфікації і практичні працівники, не тільки ми курсантів навчаємо. Я завжди говорю, мотивуйте, скажімо так, стимулюйте постраждалих йти за обмежувальним приписом. Тому що за порушення обмежувального – кримінальна відповідальність. І це не мертва стаття. На сьогодні вже є такі вироки кривдникам по Україні, і достатньо, їх достатньо, тому треба використовувати всі можливі засоби захисту і знати про них, перш за все, постраждалим. Як часто відбуваються випадки, коли жертва відмовляється писати заяву або, наприклад, пише, а потім її забирає? І як це відбувається на подальшій долі жертви і її відносинах з агресором? Ну, такі випадки досить часто трапляються, тому що ось якраз під час проведення занять, під час проговорення тих ситуацій, які відбуваються в сім'ї, в будинках, в місті, на вулиці там і так далі, то таких випадків чимало. І приводять вони, до чого вони можуть привести? До ескалації, до того, що знов порушуються права особи. Інші, знаєте, що особа, яка постраждала від домашнього насильства, вона не всі ось дотримуються певних принципів. Ми говоримо про нульову толерантність, тобто є порушення. Ми розуміємо, що якщо його зараз не припинити, якщо не проговорити, нічого тут страшного нема. Пройшла ізоляція, люди подумали, прийшли до якихось висновків, помирилися. Дуже багато фактів, що потім все нормально в сім'ї. От, все нормально. Але ж є і питання в тому, що от дружина, наприклад, викликала поліцію, приїхала поліція, буває зворотня реакція. Вже поліція винувата, тому що вона приїхала і забирає там її чоловіка. Розумієте, дуже багато таких цікавих фактів, і поліцейських ми теж до цього готуємо, тому що це якби ненормальна ситуація. Викликали, потім ще й винуваті, тому що приїхали, якісь там дії вчиняємо, забираємо з хати, з квартири виводимо. Якщо порушник там, скажімо так, застосовує якісь заходи, зрозуміло, що застосовується згідно до закону про національну поліцію, і заходи фізичного впливу, ще і так далі, десь складення адміністративних матеріалів за непокору працівника міліції. Тобто, дуже ось дійсно питання ви гарно поставили, тому ситуації неоднозначні. Це моє пояснення, навіть на фізіологічному рівні у постраждалих осіб відбуваються зміни, да? І такі певні синдроми є. Стокгольмський синдром – це коли вона починає захищати свого кривдника. Да. І є такий синдром набутої безпорадності. Да? Це коли вони якраз відмовляються писати заяви, або коли написали, а потім приходять, кажуть, ми вже помирилися. І цьому ще є пояснення просто в теорії домашнього насильства, да? Тому що домашнє насильство характеризується його циклічністю. Да? Відбувається постійно по колу всі ці ситуації. Є вибух, такий факт насильства, потім певний вибачення, обіцянки, потім певний медовий місяць, те, про що говорить Сергій Вікторович, помірілись. Але чи надовго, якщо люди не навчилися вирішувати конструктивно будь-які конфліктні ситуації, і знову вибух. І от часто не тільки в поліції забирають, а бувають, поліція все склала, відправила до суду, а вона приходить в суд, от якраз на стадії зазвичай медового місяця, і каже, пожалуйста,
Прошу його не карати, штраф не накладати, ми помирилися, в нас все класно, в нас все добре. Да? Ну і суддя жаліє і робить таку ведмежу послугу, часто закриває за малозначністю, тому що немає іншого випадку, щоб вони не штраф не платили, не судовий збір не сплачували і все. А завтра чи післязавтра, коли знову накал страсті і вибух, знову буде виклик на 102. І отак от по колу. Як це психологічно впливає на кривдника? Він розуміє, що, наприклад, вона один раз не захотіла писати заяву, другий раз вона, може, і написала, але пішла, забрала її. Він розуміє, що маніпулює своєю жертвою і що можна продовжувати. Звісно, це відчуття безкарності, як впливає. В нього породжується відчуття безкарності. Значить, мені можна, да, сьогодні забрала, завтра забере, післязавтра забере. Да? Якщо завтра або вчора вона пішла, забрала з власної волі, тому що медовий місяць, то післязавтра я можу її примусити піти забрати, да, цю заяву. Я вже знаю, що така процедура існує. Тому вплив кривдників теж може бути в цих ситуаціях. А ви знаєте, поки що я спостерігаю за таким моментом, що в Україні, коли ми говоримо про домашнє насильство, а все ж таки більше спрямована комунікація із жертвою. Так, з нею працюють психологи, з нею працюють неурядові організації. В нас є безліч організацій, благодійних фондів, громадських об'єднань, які спрямовані на роботу саме з жертвою. Чи працюють у нас з агресорами? Звичайно. Законодавство передбачає, Стамбульська конвенція, до речі, передбачає, і наше національне законодавство передбачає саме такі, на сьогодні називаються програми для кривдників, по старому закону називалися корекційні програми. Це якраз робота з психологом. Є два варіанти їх пройти. Перший варіант – це коли тебе примусово направить суд. І другий варіант – це коли ти добровільно сам розумієш, що щось не так, і тобі необхідна допомога фахівця, щоб змінити свою поведінку, і ти йдеш сам. Але ти маєш про це бути проінформований. В місті Одесі вони працюють, вони відкриті. Фахівці там Центру соціальних служб. От, можна телефонувати на гарячу лінію, да, нашу навіть загальну міську 73-73-103, теж з питань домашнього насильства, там проінформують, куди саме звернутися. Є факти самозвернення. Вони одиничні, але є факти самозвернення кривдників. Але бувають цікаві ситуації. Кривдника змінили, а постраждалою ніхто не попрацював. Да, і бувають навпаки, що постраждала, потім прибігає до фахівців, які проводили програму для кривдників. Кажу, що ви з ним зробили? Я йому раніше щось там наговорюю, да, він мене лас, і я розумію, б'є, значить любить. Це про стереотипи і про зміну світу. А зараз він не реагує. Да, бувають такі випадки. Саме реально це випадки були, які про які розповідали саме фахівці оцих програм для кривдників, дівчата говорять. Тому дуже важливо, щоб пропрацювали і з кривдником, і з постраждалою. Якщо він не пройде програми для кривдників в разі направлення судом, то за це кримінальна відповідальність передбачена. Тому це серйозно і ефективність їх не 100%, десь 30-40% ефективність їх, дієвість, але це теж непогано. Тобто 30-40% із тих, хто пройшли, більше не вчиняють. Це непоганий результат. І, до речі, у нас вже був на базі Одеського державного університету внутрішніх справ проведено круглий стіл з залученням фахівців з цих напрямків, з різних сфер. Тобто ми думаємо про те, як удосконалити ці всі питання. Саме проговорювали також і такі випадки для того, щоб пропозиції винести до змін до законодавства. І ми ж теж над цим працюємо. Наш ректор дуже уважно до цього ставиться. І ці матеріали готуються кафедрами відповідними і направляємо до комітетів. Тому що сьогодні судам написано, що вони можуть направляти. Ну, тобто можуть направляти, можуть не направляти. Да? А треба якимось чином передбачити, да, щоб вони обов'язково досліджували це питання, чи не варто направляти кривдника. Багато, в нас багато дискусій відбувається і діалогових платформ, залученням різних суб'єктів, і університет, він включений до цих процесів. Я ж кажу, і в контексті підготовки фахівців, і не тільки поліцейських, а й фахівців міської ради ми теж готували на базі наших полігонів, тому що ефективність набагато більша, ніж просто в залі чи в аудиторії навчатися. Це і зараз новий проєкт, нас ми розпочинаємо за підтримки фонду ООН у галузі народного населення, спрямований на зміну соціальних норм, саме на компонент запобігання. Ми будемо навчати фахівців більш інноваційним методом запобігання домашньому насильству, враховуючи різні категорії населення в місті Одеса. Це і розробка змін до законодавства в тому числі. Тому завжди фокус є нашої уваги, і ми розуміємо, що безпека країни починається з безпеки в родині. Да? І ця тема, яка варта уваги, і це
унікальність та нашої освітньої програми правоохоронної діяльності. Бакалавр правоохоронної діяльності. Ви знаєте, наостанок нашого ефіру хочу поставити таке питання. Я певна, ви зрозумієте, чому ставлю його. Колись в одному документальному фільмі один з фахівців, який брав в ньому участь, зауважив, що, наприклад, якщо сталося вже так, що кривдник поклав і стис руку на шиї жертви, навіть якщо цей елемент нічим цього разу не закінчився, але це свідчить про те, що загроза того, що жертва потім дуже сильно фізично постраждає від цього кривдника, зростає в 10, здається, разів. Та статистика тоді, не знаю, наскільки вона є справедливою, мене, власне, вразила. Я хочу, щоб зараз ви навели певну статистику чи сказали щось таке, що змусить цих жертв насильства, незалежно від статі, зараз звернути увагу на цей ефір і зрозуміти, що їм є кому допомогти, на їх дзвінки і звернення чекають, і це варто зробити вже сьогодні-завтра. Так, насильство не має виправдання, про це слід пам'ятати. Соромно має бути тому, хто вчиняє насильство, а не тому, хто страждає насильство. Допомоги на сьогодні служби є, і їх достатньо багато, і вони абсолютно безкоштовні. Тобто все залежить від вас. Ваша безпека в ваших руках, і пам'ятайте, що не тільки ваша безпека, і безпека ваших дітей. Я дуже дякую вам за цей ефір, дякую за час, який ви приділили роботі лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, сьогодні говорили про дуже важливу тему, про протидію, запобігання домашньому насильству, про те, як тренують майбутніх спеціалістів, правоохоронців, щоб владнати ось ці моменти, не допускати їх і працювати з випадками домашнього насильства. Сьогодні з нами були Сергій Медведенко, декан факультету підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності Одеського державного університету внутрішніх справ, полковник поліції, і також Олена Ковальова, професорка кафедри адміністративної діяльності поліції Одеського державного університету внутрішніх справ, майор поліції, тренерка ОБСЄ Фонду ООН у галузі народонаселення «Ластрада Україна» з питань запобігання та протидії домашньому насильству та захисту прав дітей. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дбайте про себе, допомагайте оточуючим, не кидайте людей наодинці з їх проблемами, якщо навіть вони відбуваються у сусідній квартирі. Все в нас буде добре.